Станом на 20 вересня головними спеціалістами архівного відділу видано та підготовлено 711 архівних довідок про підтвердження стажу роботи, нарахування заробітної плати, архівних копій та витягів із рішень виконавчого комітету, міської ради та розпоряджень міського голови. Забезпечено доступ до документів для здійснення перевірок, виданих архівним відділом, управлінню Пенсійного фонду. Загалом з початку року здійснено 132 такі перевірки, складено та підписано відповідні акти. На виконання плану заходів щодо здійснення контролю за наявністю, станом та рухом документів Національного архівного фонду перевірено два фонди архівного відділу – фонд фінансового управління Мукачівської міської ради та міськрайонного центру зайнятості. У ці фонди налічують 1233 одиниці зберігання. Всі справи в наявності. Архіваріусом архівного відділу систематично проводиться ремонт та оправлення документів з кадрових питань ліквідованих установ. За звітній період відремонтовано та обезпилено, продезінфіковано близько 200 таких справ. Організовано роботу експертної комісії архівного відділу. Щомісяця, за потреби, в архівному відділі Мукачівської міської ради проводяться засідання експертної комісії. В серпні місяці також було проведено одне таке засідання, на якому схвалено всі подані документи. Прийнято на державне зберігання 998 одиниць документів з кадрових питань ліквідованих установ. Це ММКП «Мукачівводоканал» за 1970-2024 роки та сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Новодавидківське» за 1955-2008 рік. Всі справи підшито, впорядковано, складено описи, уже видаються архівні довідки. У фоє архівного відділу на виконання плану роботи було організовано виставку архівних документів до Дня Незалежності України. Сторінка архівного відділу систематично оновлюється на сайті міської ради. Слідкуйте за новинками.